Вітаю! Ви на каналі StyleTime. Коли мова заходить про Seiko Presage, які годинники ви одразу згадуєте? Можливо, Cocktail Time, яскраві глянцеві циферблати і асоціацією з барною класикою, або Style 60 із ретро-настроєм, чи Classic Series стриману елегантну класику, а можливо Sharp Edge з характерним патерном Asanoha. Але сьогодні у нас зовсім інша історія. Seiko Presage Japanese Garden. Це не про вечірній коктейль, це про ранкову тишу, про спокій та баланс. Тож, вмощуйтеся зручніше, сьогодні ми говоримо про Seiko Presage Japanese Garden. Годинники з циферблатами, натхненими японськими дзен-садами. І на перший погляд, дивлячись на цей годинник, не одразу розумієш, а де ж тут сад? З Cocktail Time все очевидно. Циферблати буквально передають відтінки коктейлів. А тут ні яблунь, ні квітів, ні навіть сакури. І це логічно, тому що японський дзен-сад суттєво відрізняється від того, що ми зазвичай називаємо садом. Японський сад дзен або карен сенсуй – це особливий тип ландшафту, який символізує досконалий всесвіт. Він створюється з каменів, гравію або піску, моху, води та мінімалістичної рослинності. Це не місце для прогулянок і тим більше не для сезонного збору врожаю. Це скоріше об'єкт для медитації. Зазвичай дзен-сад має невеликий розмір, оточений стіною і призначений для споглядання з одного фіксованого місця, наприклад, з ганку храма. Саме тому його часто називають садом каменів або садом сухого пейзажу. Підбір і розташування каменів – ключовий елемент такого саду. У першому відомому японському трактаті садівництва Сакуйтейкі диктуються суворі правила вибору та розміщення каменів. До того ж, книга застерігає, що порушення цих принципів порушує гармонію. У дзен-садах зазвичай використовується саме гравій, а не пісок. Він менш чутливий до вітру та дощу. А характерний візерунок на поверхні гравію, який нагадує хвилі або брижі води, має назву самон або хокіме. Він несе не практичну, а скоріше естетичну функцію. І саме цей патерн, натхнений гравієм японських дзен-садів, ви бачите на циферблатах Seiko Presage Japanese Garden. Наразі Seiko Presage Japanese Garden представлена кількома варіаціями годинників. У лінійці є класичні трьохстрілочні моделі, версії з індикацією запасу ходу, а також найбільш популярні моделі з відкритим віконцем балансу Open Heart. Самі такі годинники сьогодні розглянемо ближче. Окремі моделі отримали також власні назви відповідно до кольору циферблата та образу, які вони передають. Наприклад, модель із золотистим циферблатом Kyoto Golden Age символізує розкішну золоту епоху Кіото, час, коли місто процвітало як колишня столиця Японії. Версія з блідо-рожевим циферблатом Kyoto Cherry Blossom натхнена витонченими весняними квітами сакури Кіото, а модель із насиченим коричневим циферблатом Kyoto Autumn Leaves передає атмосферу осені, момент, коли листя Кіото починає змінювати свій колір. Сам циферблат поділений на дві частини. Більша, права частина має характерний патерн хокіме, натхнений гравієм дзен-садів. Вона розташована трохи вище за меншу, гладку частину зліва. Ці дві зони розділяє умовна вертикальна лінія, що проходить від 5:12 до 5:07. Зліва розміщено віконце Open Heart, яке частково перекривається субдайлом із 24-годинною індикацією часу. Цей субдайл дублює основний час і розташований рівно по центру умовної вертикальної лінії. При цьому гладка поверхня 24-годинного індикатора контрастує із текстурованим патерном правої частини циферблата та ніби злегка втоплюється в нього. По краю циферблата розташовані накладені годинні індекси у вигляді римських цифр. По краю циферблата розміщена похила хвилина шкала з крапочок. Мітки кратні 5 виконані більшими та більш виразними. Логотип Seiko розміщений справа по центру, на позиції 3 години. Знизу на текстурованій частині знаходиться напис Presage Automatic, а між індексами 7 та 8 годин можна побачити маркування Made in Japan, яке підкреслює походження цієї серії. Крізь відкрите серце годинника ми бачимо баланс японського калібру Seiko 4R39 з автоматичним заводом і можливістю ручного підзаводу. Механізм оснащений стоп-секундою. Всередині 24 камені. Частота ходу складає 21 600 напівколовен на годину, а запас ходу – 41 година. Циферблат захищений стійким до появи подряпин сапфіровим склом, вигнутим з обох боків.
Корпус виготовлений з нержавіючої сталі та має полірування по всій поверхні. Окремі версії можуть отримувати PVD покриття золотистого кольору, як на всьому корпусі, так і лише на ранті та заводній головці. Сама заводна головка брендована літерою S. Габарити корпусу наступні: діаметр 41,8 мм, товщина 12,5 мм, відстань від вушка до вушка 48,4 мм, вага годинника 130 грамів. Поставляється ціну моделі з п'ятирядним сталевим браслетом. Як і корпус, браслет може мати часткове або повне PVD покриття. Ширина браслета 20 мм, максимальна довжина 200 мм. Застібка типу метелик з кнопками. Також передбачені напівланки для точного підгону по зап'ястку. Прозора задня кришка загвинчується, крізь неї можна спостерігати за роботою механізму. Тут же нанесені основні технічні характеристики. Годинник повністю виготовлений і зібраний в Японії. Водозахист мінімальний. Це насамперед класичний костюмний годинник, і очікувати від нього дайверського рівня захисту, звісно, не варто. Ось так ці годинники виглядають на руці. Обхват мого зап'ястя 16 см. Вартість моделей стартує приблизно від 560 євро. А які ж конкуренти? В першу чергу можна згадати Orient Contemporary з Open Heart. Це більш повсякденні годинники, менш костюмні за Seiko Japanese Garden. Циферблати тут не такі деталізовані, зате по-своєму привабливі. А кількість варіацій Orient навіть більша. Віконце Open Heart перекривається малою секундною стрілкою. За технічними характеристиками моделі дуже близькі. Механіка із запасом ходу 40 годин, сапфірове скло, сталевий корпус діаметром 41 мм, відстань від вушка до вушка 48 мм. При цьому Orient у середньому буде дешевшим приблизно на 10 тисяч гривень. Класичну альтернативу пропонує швейцарський бренд Tissot, модель Le Local з Open Heart. Тут маємо римську індикацію, класичне гілюшування паризькі цвяхи та механізм Powermatic 80 із запасом ходу 80 годин. Сталевий корпус більш компактний, ніж у Seiko та Orient – 39,3 мм у діаметрі. Вартість такого годинника приблизно в 1,5 рази вища за Seiko Japanese Garden. Водночас, якщо хочеться заощадити або ви не любите дірки у циферблаті, можна звернути увагу на базові моделі Le Local без відкритого серця. Seiko Presage Japanese Garden – це Японія у чистому вигляді. Про настрій, деталі та філософію, про спокій і баланс. Якщо ви шукаєте дзен, чому б не знайти його у цьому годиннику? Напишіть, будь ласка, у коментарях свої думки. Дуже вам дякую за перегляд, лайки та підписку. До нових зустрічей!